На майданчику біля кургану Національної єдності та музею історії Запорозького козацтва на острові Хортиця клятву склали 150 майбутніх військових. Учні Запорізького обласного ліцею-інтернату «Захисник», Криворізького ліцею-інтернату та Луганського обласного ліцею «Кадетський корпус імені Героїв Молодої гвардії». Ви зробили цей вибір не через гарну картинку в кіно, не через романтизм у книжках, а в часи реальних бойових дій на сході України. І сьогодні я не бачу тут дітей, школярів, колишніх дев'ятикласників. Переді мною стоять чоловіки. Право зачитати клятву ліцеїста надали другокурснику-захисника Руслану Колявцю. Присягаємось відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, готувати себе до військової служби, як майбутнього українського офіцера. Клянемось! Клянемось! Я вважаю, що я був найбільш достойний, бо я намагався вчитися і розуміти всі ці стройові прийоми та військову саму службу. Я десь у 6 класі зрозумів, що звичайна громадська діяльність може ні до чого не призвести, а поступивши до військового ліцею, я зможу допомогти своїй рідній державі. Багато наших випускників нагороджені бойовими орденами і медалями, а два з них є героями України. То Микита Яровий, на жаль, посмертно, і Валерій Чубинєєв, живий, служить, бажаємо йому здоров'я, успіхів. Для ліцеїста Луганського навчального закладу Давида Блошиці урочиста клятва – це ще й обіцянка звільнити рідну землю від ворога, каже юнак. Це дуже треба для нашого часу, для країни, захистити її, бо це наша земля, наш край. А тебе є ще військові, може, в родині, чи ти перший? Ні, нема, я перший. Юнаки 15 років прийняли рішення навчатися у військових ліцеях, завдання яких – підготовка до служби у Збройних силах України. Я пишаюсь тим, що сьогодні присутні мої підопічні – ліцеїсти Луганського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, який тимчасово знаходиться у місті Кремінна. Але наш ліцей ми не перейменовували. Він був, є і буде Луганський. Вперше запросили на Хортицю для складання урочистої клятви ліцеїстів одного з найстаріших в Україні навчальних закладів із посиленою військово-фізичною підготовкою – Криворізького ліцею-інтернату. З дня заснування у 1987 році там підготували до військової служби 4,5 тисячі випускників, каже начальник закладу Віталій Юрченко. Всі ліцеїсти повинні будуть змінити офіцерів-командирів, які сьогодні отримують бойові прапори, через декілька років на їх бойових постах, виконуючи бойові завдання. В них дуже піднесений настрій, але, скажімо так, були ті ліцеїсти, які не попали до строю в число найкращих 53, то вони трошки засумували. Я вважаю, що я сюди потрапив, тому що я маю непогані оцінки та не вмію за люто. Немає проблем з дисципліною. А ще я буду заступником командира взводу. Командира 11-го взводу. Після складання клятви ліцеїстів відбулася урочиста церемонія вручення бойових прапорів та стрічок почесних найменувань командирам 13 підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України та інших військових і силових формувань. Сьогодні ми отримали іменну стрічку імені Михайла Грошевського 11-ї бригади Національної гвардії України. Великий політичний діяч, перший президент України, і ми будемо з гордістю носити його ім'я. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.